Зараз міська лікарня номер 1 готується до прийому хворих. Вони закупили вже на сьогодні 25 кисневих концентраторів. У них проводяться зараз роботи по налаштуванню кисневих точок для стаціонарного надходження кисню. На сьогодні кисню в наших закладах достатньо, справляємося. Тобто всі ті люди, які потребують допомоги кисневої, вони цю допомогу отримують. Лікарі обласного діагностичного центру у Слов'янську показують обладнання, яке є у медичному закладі. Кажуть, з нетерпінням чекають початку роботи, адже установа готова до прийому пацієнтів на всі 100%. Нині тут працевлаштовано 92 медичних працівника. Санітайзер другий. Знімається так, відкривається, наповнено. Закрили, поставили. У зв'язку із загостреннями епідситуації місто потребує близько 600 ліжок для хворих на ковід. Про це під час оперативної наради повідомила начальник міського управління охорони здоров'я Марія Бойко. Каже, наразі, за офіційними даними, опорній лікарні Івано-Франківська має 420 ліжкомісць. Тому до кінця тижня їхня кількість зросте більш як на сотню. З сьогоднішнього дня мали би запустити поступово 40 ліжок міський клінічний перинатальний центр. За потреби далі розгортається до 120 ліжок. І міська дитяча клінічна лікарня, це є 30 ліжок на одному із поверхів, це дитяче відділення, яке також готове до прийому пацієнтів. Ще зараз узгоджується питання з персоналом. Таким чином у нас вже тоді буде 550 ліжок, тобто десь той такий рекомендований якби показник. У ЦМКЛ стверджують, попри офіційну цифру в 270 ліжок, вони розгорнули додаткові місця для госпіталізації хворих. Однак резервних приміщень більше не залишилось. Ми розгорнули додатково реанімаційне відділення, забезпечили його дихальними апаратами, тими, що використовувалися для наркозу. Вони не цілком підходять, але там вони є. От, фактично, сюди цю цифру 270 ліжок не входять ці реанімаційні ліжка по статистиці. І також у нас є 8 ліжок з киснем, 10 ліжок на відділенні невідкладної допомоги, де зараз лікуються пацієнти. І фактично в нас не ковідних відділень залишилося 2 – суди на неврологія і хірургія. У свою чергу міський голова Руслан Марцінків дав доручення опрацювати можливість задіяти обласний кардіоцентр. Кардіоцентр по можливості задіяти, ну, але розумієте, що не всі то підтримують, але є політична воля області, щоб то задіяти. Там десь можна, скільки ліжок там можна? Ой, мені здається, там до 100-120 ліжок можна було розмістити. Ну, попробуйте. А от в першій міській клінічній лікарні назріває проблема з кисневою станцією. Там кажуть, стара не витримує навантаження. Зараз в них знаходиться 150 хворих з ковідом або підозрою, а кисневих точок тільки 76. І щоб збільшити їхню кількість, необхідна нова станція. Для того, щоб адекватно, навіть в умовах, коли лежать пацієнти на кисні, скажімо, підключати чи робити щось, заміна старого, це нереально. Тобто буде робитися відповідно до правил і норм нова киснева станція, підключатися на рівні входу у відділення, і ця буде залишатися як резервна. Тобто орієнтовна вартість усіх робіт, враховуючи нову кисневу станцію і враховуючи ті додаткові розводки, а також ті додаткові точки, які ми плануємо зробити, це в межах 3 мільйонів. У міських поліклініках катастрофічно бракує персоналу. Зараз на коронавірус хворіє 53 працівники. Дві лабораторії фактично припинили свою діяльність. Також збільшується кількість медиків, які просто звільняються з роботи. За минулий тиждень звільнилося 6 і вчора звільнилося 6 працівників. Проблема в тому, що люди все ж таки хочуть 300%. Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я, попросили роз'яснити, чому, якщо ми лікуємо все ж таки ковідних пацієнтів, наші працівники не мають права на 300%. Ну, було роз'яснено, що ми не входимо в постанову ковідну, відповідно, жоден заклад такий аналогічний нашому в Україні не входить в постанову ковідну. Тим не менш, Ольга Савчук запевнила, в разі необхідності весь адміністративний склад поліклінік готовий йти працювати на госпітальні бази. Максим Бебрик, Віталій Савчук, телеканал 402.
З 5 листопада у Чернігівській міській лікарні номер 1 також будуть госпіталізувати пацієнтів з коронавірусом. Для цього тут відведуть 2 поверхи. Це дозволить частково розвантажити 2-ю та 3-ю міські лікарні, які наразі приймають хворих на ковід чернігівців. У 9-поверховому корпусі 1-ї міської тривають останні підготовчі роботи для відкриття ковідного відділення. Зараз міська лікарня номер 1 готується до прийому хворих. Вони закупили вже на сьогодні 25 кисневих концентраторів. У них проводяться зараз роботи по налаштуванню кисневих точок для стаціонарного надходження кисню. На сьогодні кисню в наших закладах достатньо, справляємося. Тобто всі ті люди, які потребують допомоги кисневої, вони цю допомогу отримують. Наразі до стаціонарів госпіталізують лише пацієнтів, які вже мають певні ускладнення і проблеми з диханням. Решта лікується вдома, каже Ольга Малець. Щодня на ліжках в міських лікарнях реєструється у нас біля 300 хворих. Зараз дуже важко медикам дійсно справлятися з таким навантаженням у міських лікарнях, і сімейним лікарям дуже важко працювати дійсно при амбулаторному лікуванні наших пацієнтів. Щодня мобільні бригади чернігівських медиків, які створені у кожній поліклініці, беруть близько 300 проб для ПЛР-досліджень. Їх проводять безкоштовно. Тим, кому результат потрібен терміново, пропонують скористатися послугами приватних лабораторій. Лікарі теж люди, і вони теж хворіють. Хворіють лікарі, медичні сестри, санітарки. Ну, десь біля 300 медичних працівників всього перехворіли у місті Чернігові, а зараз десь більше 140 осіб знаходяться на лікарняному і лікуються також в медичних закладах нашого міста. Тому ми звертаємося до наших жителів, наших містян, щоб вони дотримувалися тих простих, зовсім простих правил, які рекомендує на сьогодні Міністерство охорони здоров'я. На вході до Чернігівської міської поліклініки усім вимірюють температуру. Більшість відвідувачів у масках, бо кажуть, такі вимоги. Так диктує суспільство. Правила такі. Тому що коронавірус. Ми це саме головне сьогодні для нас защита. Другої поки не існує. Поэтому маски носим все, носим обязательно, потому что сегодня такая эпидемиологическая ситуация, что надо защищать себя, свою семью и друг друга. На 3 листопада у Чернігові зареєстровано 2754 випадки захворювання на коронавірус. За останню добу додалося ще 53 хворих. Одужало – 1157. Лікується – 1554. Обласний центр на наступні 2 тижні за рівнем поширення ковіду залишається у червоній зоні. Надання планової медичної допомоги у лікарнях міста на цей період, згідно з наказом МОЗ, призупинено. У Дніпрі завершили будівництво 2 амбулаторій для жителів мікрорайону Таромське. Обидві звели з нуля. Нові амбулаторії стануть частиною Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 12. Перевіряємо якість виконання робіт по 2 амбулаторіях у місті Дніпро. Ось ми стоїмо біля першої, якісно зроблені роботи. Це проєкт Світового банку реконструкції і розвитку. Ми співпрацюємо досить успішно, як одна з найбільших областей України. У нас більше 15 об'єктів по цій програмі зі Світовим банком. Ми хочемо зробити акцент в 2021 році саме на розбудові медицини, на розбудові якісних амбулаторій, на осучасненні лікарень і на створенні якісних медичних послуг в опорних лікарнях Дніпропетровської області. Обидві будівлі звели за півроку, кожна близько 340 квадратних метрів, зі світлими приміщеннями, окремими оглядовими, процедурними, кабінетами щеплень, ізоляторами та кімнатами для збору аналізів. Все зроблено на найвищому рівні, врахували потребу людей з інвалідністю. Амбулаторія построєна. Амбулаторію збудовано з якісних матеріалів у найкоротші терміни. Всередині, крім різних процедурно-маніпуляційних кімнат, зробили палату денного стаціонару на випадок, якщо хворому. Двадцять 4 буковинці не хотіли йти на самоізоляцію після повернення із Румунії та показали прикордонникам довідки, що ПЛР-тест на коронавірус у них негативний. Проте в охоронців кордону є підстави вважати, що такі довідки є підробками. Наші інспектора задавали їм запитання, яким чином вони їх отримували. І багато хто з громадян України
давав некоректну відповідь. Казали, що це в них брали кров з пальця або кров з вени. І це вже насторожувало наших інспекторів. Користуємося під час здійснення прикордонного контролю багатьма приладами перевірки, одним із яких є регула. За допомогою цього приладу можна збільшити у декілька разів дан, наприклад, що вас саме цікавить, чи це, можливо, печатка на документі, чи там ще якийсь елемент захисту. Також перевірити наявність захисної фарби для прикладу. Також збільшити шрифт, там є мікрошрифти, теж такі є елементи захисту. От за допомогою даного приладу ми встановили, що це можливо. Можливо, були підроблені документи, ці ПРЛ-тести. Як зазначають прикордонники, до справи залучили і поліцейських, адже підробка документів є кримінальним порушенням. Підроблені були виявлені, особи були передані представникам Національної поліції, адже підробка документів, бланків є кримінальною, відноситься до кримінальної статті. Особи всі були мешканцями Чернівецької області. На даний час здійснюються заходи щодо перевірки цих довідок представниками Національної поліції. Але довідки зроблені саме тих медичних закладів, які видають такого роду довідки. Тому представники цих медзакладів, можливо, і не знають, що є особи, які займаються протиправною діяльністю, підробляючи ПЛР-тести. Зараз перед нами знаходиться апарат Toshiba i800 екстрахного класу, котрий в наявності в деяких лікувальних закладах нашої області. Це допомагає більш швидко виконувати обстеження і ставити більш правильний діагноз. Лікарі обласного діагностичного центру у Слов'янську показують обладнання, яке є у медичному закладі. Кажуть, з нетерпінням чекають початку роботи, адже установа готова до прийому пацієнтів на всі 100%. Справу гальмує тільки відсутність ліцензії на ведення медичної діяльності, але і її очікують найближчим часом. Це обласне комунальне підприємство, которая включает в себя несколько подразделений, достаточно мощных и продвинутых, аналогов которых мы не имеем ни в области, ни в соседних областях. Оно включает в себя, прежде всего, подразделение тяжелой рентгеновской техники, это компьютерный томограф, магниторезонансный томограф, рентгенография, рентгеноскопические аппараты, затем отделение УЗИ-техники, отделение эндоскопической техники и консультативный этаж. Обслуговувати у діагностичному закладі будуть мешканців не тільки Донецької, а й сусідньої Луганської та Харківської областей. Прохідна спроможність медзакладу – близько 5000 відвідувань за зміну. Нині тут працевлаштовано 92 медичних працівника. Наш центр може всесторонньо обслідувати кардіологічного пацієнта. В даний момент ми знаходимося в кабінеті велоергометрії, где пациенту будет проводиться проба с физической нагрузкой. Измеряется артериальное давление, вот есть манжета автоматическая для измерения артериального давления. Также накладываются электроды на грудную клетку, и пациент начинает физическую нагрузку. При этом, при всем, я вот на таком мониторчике контролирую кардиограмму. За словами завідуючого, діагностика у центрі буде проводитися безкоштовно за рахунок оплати Національної служби здоров'я України за умови направлення від лікаря. Всі люди, которым нужно обследование, должны иметь при себе, приходя сюда, направление от врачей первичного и вторичного звена, и, в общем-то, это все будет производиться за счет средств государственного бюджета. Вартість будівництва та обладнання діагностичного центру – близько 200 мільйонів гривень. Роботи та закупівля виконувалися за рахунок державного бюджету. Орієнтовно відкриття діагностичного центру планується на початок листопада. Перша партія готова. Івано-Франківські винахідники вже виготовили 30 безконтактних дезінфекторів. Нагадаємо, на початку осені учні стали одними з переможців міжнародного конкурсу «Апшіфт». За його умовами повинні зробити 50 таких санітайзерів. Наразі є левова частина. Дезінфікуючі засоби для шкіл початкових класів одразу ж закупив Департамент освіти і науки.
Для того, щоб заклади загальної середньої освіти отримали ці дезінфектори безкоштовно у свої навчальні заклади, долучився Департамент освіти і науки. Безпосередньо теж він профінансував їх виготовлення, закупівлю необхідних запчастин, для того, щоб керівники не платили власні кошти, а отримали цей дезінфектор для використання і для запобігання небезпеки пандемії. З департаменту 30 тисяч гривень. Варіантів для виготовлення першої партії, кажуть наукові керівники проєкту, було чимало. Однак зупинились на найпростішому і водночас найбільш практичному з електричним живленням. На відміну від акумуляторних санітайзерів, вони безпечніші і дешевші у використанні. Перший санітайзер на літру, він включається в нього живлення, сюди заливається вода, відкривається таким способом, налили, закрили. Опускається і підноситься рука проти давачів. 12 вольт живлення. Санітайзер другий. Знімається так, відкривається, наповнили, закрили, поставили. Може кріпитися так, в нього є дві. Може кріпитися так, може ставитися так. Однак на цьому зупинятись не збираються. Такі ж безконтактні дезінфектори мають з'явитися в усіх школах міста. Нині, кажуть, у Центрі освітніх інновацій на такі засоби попит чималий. Тому керівники взялися створювати громадську організацію, яка займатиметься підприємницькою діяльністю. В межах громадської організації буде працювати соціальне підприємництво, в склад якого будуть входити наші гуртківці, які є учасниками багатьох проєктів, які вже працюють над створенням своєї власної продукції. Це не тільки можуть бути дезінфектори. Ми, наприклад, вже на STEM-фестиваль створили сувеніри у вигляді сердечка. У нас є така пам'ятка в місті, історична, як серце міста. Хто в нас приходить в гості, кожен би хотів його отримати. Чи це будуть екосумки, чи інша ідея зможе бути реалізована в рамках даного соціального проекту. Зараз керівники розробляють статут майбутньої громадської організації та шкільного соціального підприємництва. Якщо все піде за планом, то організація запрацює до кінця місяця. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.